Катерина – волонтерка організації World Central Kitchen. Вона приїхала на південь України з гуманітарною місією. Каже, щаслива, що стала пасажиркою поїзду, який зі столиці в Миколаїв приїжджає вперше з 24 лютого. Це як маленький символ нашої перемоги. Це означає, що наші ЗСУ дійсно роблять успіхи, і ми вже можемо приїхати сюди потягом. І для мене взагалі «Укрзалізниця» це є символом цієї війни. Я вважаю, що вони великі молодці, що зробили такий прорив. Потяг новий українського виробництва, дуже комфортно в ньому їхати. Просто спали всі як кошенята. Потяг приїхав з 5 вагонами – 2 купейних, 2 категорії СВ і 1 плацкартний. Це нові вагони, випущені на честь деокупації територій на півдні України. Загалом в потязі їхало до 50 людей. Було продано 9 плацкартних та 7 купейних квитків. А також їхала 2 організовані групи пасажирів, медики, лікарі без кордонів, а також World Central Kitchen, а також там група залізничників і кореспондентів різних світових видань. Також в потязі є умови для маломобільних груп, каже начальник пасажирського потягу Богдан Стадник. Тамбур, де можливість зручно заїхати візком, інваліду, велике купе та спеціально обладнане купе, а також туалет, який обладнаний для інвалідів візочників. Ми продовжуємо роботи на дистанції Миколаїв-Херсон для того, щоб якомога швидше відновити сполучення і до Херсону. Поїзд Київ-Миколаїв курсуватиме по парних числах зі столиці і по непарних назад. З огляду на запити, надалі прийматиметься рішення про збільшення кількості вагонів. Назарій Романяк, Суспільне новини, Миколаїв.